В Олександрії вирішили відремонтувати міські дороги на капітальний ремонт. За словами місцевих комунальників, хоч і більше витрат, проте дорожнє покриття тримається довше і кілька років не потребує ремонту. Лише за цей рік в Олександрії повністю відновили три вулиці, витратили на це близько 6 мільйонів гривень. Ремонтують дороги місцеве підприємство, асфальт кладуть відповідно до технології. Спочатку вкладають основу у вигляді шару гравію, а вже потім наносять асфальт. Це забезпечує дорожньому полотну довговічність. У нас приоритет стоит не ямочному ремонту, а приоритет капитальному ремонту. То есть полностью бордюры, выравнивающий слой, вот, и сплошной, то есть асфальтопокрытие где-то 5 сантиметров толщины асфальта мы делаем. В этом году мы запланировали выполнить 3 капитальных ремонта. Это не дешевше, значно дороже. Ну, когда сделаешь капитально, до данной улицы, ну, повертаешься там через років 5, 6, 10. И каждого года мы по 2-3 улицы ремонтуем.